Поїхали заспокоювати пілігримів. В минулій серії вони підняли повстання. В нас розділ 5, максимальність, складність капітан. Спрацював скрипт, як я зрозумів, тому що з пілігримами в мене відносини були досить таки добрі. Не скажу, що погані, добрі були відносини. Там належним чином. І бачите, коли скрипт ігровий спрацьовує, то неважливо, які там в тебе ігрові відносини, саме з якоюсь фракцією, або з пілігримами, або з відважними, вони одразу під нуль йдуть і піднімається повстання. Тобто виходить, якщо б я збудував би колонію в Білому домі, так, здається, там називалась та локація, то піднялись би відважні. І не дивлячись на те, що в мене там стосунки з ними були дуже на високому рівні, вони б все одно бунтували. Та? А я обрав, виходить, бік відважних і піднялися пілігрими. А обрав би пілігримів, піднялися б відважні. Тобто це ігровий скрипт. Якби я знав, що тут саме ігровий скрипт, і він під нуль повністю відносини вбиває, я б, напевно, ніколи пілігримам не сприяв би в раді, щоб вони не підіймали свою чисельність. Хоча наразі їх 4400. А ну, якщо таємну поліцію і зменшити їхній розмір. 3482. Нічого, зараз розберемось. Нічого страшного. Ресурси є, все є. Знаєте, що б я б ще зробив би, якщо б знав би, що саме таке буде становище? Я б, напевно, загон би вартових підняв би, щоб не 60, бо трохи більше. Це, здається, тут де щось добудовував. Ну, то вже таке. А там будівництво, до речі, йде? Так, будівництво йде. Поїхали тоді район за районом, потихеньку прибирати, ану, на захист і швидше їх причавити. Тепер тут також само захист. Ах, бач, не вистачає, щоб причавити. Не вистачає, щоб причавити, тобто прийдеться почекати. А я будував... Ні, бачите, я не будував вежі, щоб збільшити чисельність вартових. Давай, напевно, зараз я це зроблю. Одна вежа. Друга вежа. Може, не все так погано, як я думаю. Третя вежа. 3 вежі. 3 вежі по 12 – це 36. А, ну давай дивитися. Ой, слухайте, доволі швидко вони прибирають мітинги. А що в цьому районі? В цьому районі немає ресурсів. Розібрати його. Такі райони порожні мені не треба. Що тут у нас? Втрати в боях. Громадянська війна. Намісники під час нещодавної сутички загинуло 390 з фракції відважні. Ну що тут поробиш, якщо вони притрушені? Так, тут є. А скільки мені треба, щоб ось тут колонію відкрити? А тут не вказується час. А, ось вказується 5 тижнів. І старий дредноут, я хочу подивитися. Злидні. Я можу це виправити зараз. Якщо торфяну фільтрувальну вежу побудувати, злидні можна зменшити. Є. І тут ще другий у вас є район. Давай я, напевно, на розширення поставлю. Зараз буду в усіх напрямах працювати. Так, 1, 2, 3. Цього, напевно, вистачить, щоб район розширити. Ну, сподіваюсь, що вистачить. Все, будуйтеся, потім до вас повернусь. Повертаємось в Нью-Лондон. Мінус ще один район. Дуже добре. Так, тепер давай відремонтувати на цей район. Ага, причавити. Ага, все, вежі побудувалися. Давай тепер тут захистити тих, хто ні на якому боці, і причавити. Так, і тут під захист. Давай ставимо одразу. Захистити. Я воєнний стан тоді ввів в тій серії? Так, я воєнний стан ввів. А, ну давай дивитись. Так, дивіться, мінус 2 райони одразу. Пу. Прибрали. Пілігрими. Засудити я зможу через 19 тижнів. Таємну поліцію трохи пізніше. А може я зможу в раді під повний контроль? Капітанське право. Ваші люди розглянуть питання про призначення вас капітаном лише в тому випадку, якщо життя стане дійсно жахливим. Угу. Зрозумів.
Ну тут я все зробив. Всі закони були прийняті. Все, що можу зараз, це тільки щось подосліджувати, але я не бачу сенсу це робити. У мене, здається, все є. Геотермальна електростанція, те, що я хотів побудувати, тут треба доступ до пари, а пари в мене ніде не було. Ресурси. Тут, здається, все теж на максимум. Ну, можна завод збірних конструкцій лишень. А що таке? Несумісне з прийнятним фундаментом. Тобто я не можу. Жителі Нью-Лондона відважні. Давай, жителі Нью-Лондона. А слухай, а якщо спробувати повідміняти закони від пілігримів, які схвалювали вони? Може вони трохи швидше якби зможуть піти? А давай спробуємо. Як мені дізнатися? Якщо в виживання зайти. Це призведе до конфлікту в суспільстві, оскільки суперечить прийнятому вами наріжному камню. Так, що тут у нас? Відважні жителі Нью-Лондона. А це виходить від... Ага, це якраз від пілігримів. Давай, напевно, хімічні добавки запропонувати. Дивіться, 64. Будемо і на політичному рівні чавити. Всі їхні закони будемо відміняти. Зараз я подивлюсь, як це воно буде працювати. Якщо я вірно зрозумів, то повністю їх позбавити. Так, і що це мені дало? І поки я не зрозумів, що це мені дало. Ну, подивимось, як тільки ще одна сесія буде. Я гляну, що тут у нас таке. Пілігрими беруть заручники, сутички поширюються. Намісник найманця пілігримів увірвалось ще в один район. Так. Викупити... Ні. Відправити вартових по полонених. Давай. Нічого ми не будемо ніяких грошей їм давати. Я вже зрозумів, що тут на виживання йде битва. І треба приймати бік. За кого ти? І жертви все одно будуть. Так, тут захистити, причавити. Що з районом? В районі немає ресурсів, розібрати. В районі, де немає ресурсів, розбираємо. Це два райони, в котрих вичерпалися ресурси, а загалом... Ось я бачу ресурси, а я можу? Не можу я розширити. А можу я компенсувати їжу? Ось бачу. І ось бачу. Зачекай, а може я відмінити, може я просто не розширив його? А ні, він такий довгий район. Давай, напевно, ось тут я розчищення зроблю. Тут мені одразу в декількох напрямках треба працювати. І їх, щоб вони там бунт не підіймали, і ще й з їжею працювати. Так, добре, що там виходить? Мінус район. Добре, тепер оцей район захистити, причавити. Є. Так, оцей район поремонтувати. Готово. Швиденько до Дрендноута давай перейдемо. Я ж тут розчищення робив. Збільшення житлового району. 1, 2, 3. Є. Трохи хочу прибрати звідси злидню. Так, добре. Після розширення тоді зроблю. Може спробувати їжу компенсувати якимось іншим чином з крижаних земель. Ось чому це стоїть. Тому що тут повністю все вичерпалося. Це чому стоїть? 77 тисяч. До Нью-Лондона відправити їжу. Давай. Чому це стоїть? 77 тисяч 112 їжі. Відправити до Нью-Лондона. Так, їжу поки перекрили. Ага, ми зможу ще звідси забрати. Ну, трохи пізніше заберу. І ось ще їжа є. 120. Тобто 200 їжі можна буде ще застосувати. Так, тут готове. Тут ремонтуємо. Тут же ремонтується, там розбирається. Тут розчистилось, будуємо новий район по видобуванню продовольства. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Є розширення тоді зроблю, а там 3 клітинки треба розширення зробити. Тому це в інший бік треба отак робити. Так буде набагато зручніше все. І розширення тут якраз на 3 клітинки зроблю. Так, тут є. Засудити, таємна поліція. Ні, не можу. Колонія. Скільки залишилось? Ага, побудувалася. Так. Побудувалася. Це як сюди буду відсилати, виходить. Переконатися, що колонія може задовольнити власні потреби в прихистку, продовольствах і товари і теплі. Або передати колонію на вітряний луг під керівництво фракції Пілігрим, коли ви будете задоволені. Ага, новий дім. Так, давай тоді. Можна б, звісно, було передати ресурси, щоб трохи швидше все було. Ну, будемо поки так діяти. Звідси йдемо. Угу. Є. Розчищайте. А де воно? Щось я не можу А, я не бачу просто. Це вугілля. Що ще треба? Їжа он там. Давай сюди одразу виходимо. Щоб були в них матеріали. Ага. Так, тепер давай до їжі. От таким чином. Є. Є ще якісь ресурси тут є? Більш ніяких тут ресурсів немає. Так, одразу плануємо будівництво житлового району. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Запуститься генератор, буде тепло. Це скільки їх там? 106. 5 житлових районів треба. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Далі ще один район. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Тепер давай ще наступний район. Тут залишає місце на всяк випадок, щоб можна було розширитися. Тому 1, 2, 3, 4. Так, може нехай вони спочатку побудуються. Давайте, напевно, спочатку побудуються, потім вже буду далі. А будуватись вони будуть без мене. Я зараз приходжу в Новий Лондон, тому що мені треба тут це діло стабілізувати. Ну що? Останній район. Основна дилема – оголосити воєнний стан. Намісник. Ми спіймали аптекаршу, яка працювала в неробочий час, порушуючи комендантську годину. Так, давай, напевно, комендантську годину поки приберемо. Я вже майже з ними впорався. Не треба воно. Так, тут все. Останній район прибрала. Тепер пілігримів там немає. Угу. Але це не все. Це не все. Воєнний стан прибрати. Приголомшена потужність. Забезпечити достаток тепла. Ого, 4000 тепла. Там якась очівка у мене вилізла. Їжу зараз перекрию. Оце що? Чому воно червоне? Всі райони працюють. Може, позначка просто неправильно відображається. 120 загонів вартових. Напругу зменшили. Ну все, тепер можна працювати. Тепер можна працювати. Зараз будується район. Є. Їжа плюс 55, ні, 66. Так, тепер розширюємо район, щоб захопити цей шматочок. Угу. Далі, теплицю сюди. Де там продовольчі? Ось вона вдосконалена теплиця. Є. Можу закони приймати? Не можу. Скільки їх численність? 3329. Тобто треба зараз прибрати закони, котрі викликають саме бунтівний настрій. Це моє головне завдання. Так, їдемо тепер сюди. Тут район розширився. Так, район розширився. Давай тоді. Де там житло? Торф'яна. О! Згодні незначні. Зараз ще одну торф'яну поставлю. І згодні зникнуть. Старий дредноут. Так, тут стабілізація вже стабілізувалася. Їжу дайте їм. Дайте їм їжу. Щоб була +1, щоб я вже не переймався. Надто мала місткість для цього виду транспорту. Я досяг ліміту по переданню ресурсів.
Ну, буду вручну тоді передавати. Коли буде треба. Або з крижаних земель передати сюди ресурси. А ну в Нью-Лондоні скільки тут надвишок? 66, буде більше. Давай звідси. Я передаю 75 на старий дредноут. Все, закрив. А тепер робимо наступним чином. Транспортування ресурсів, старий дредноут. І ось тут. Де ресурси? Зі старого дредноута. Ага, все одно. Ба. Тобто на максимально працює. Передача ресурсів. Хто б знав, що тут якісь ліміти є. Добре. Нехай вже буде так. Повертаємось. Спочатку до будівництва сюди. Відпустити їх. Намісник відважні цікавляться, чому ми втрачаємо дорогоцінні ресурси на створення нового дому для пілігримів. Передати контроль зараз. Спочатку. Давай спочатку покращимо умови, може вони швидше туди переберуться. А я можу передати? Все, передати керування, я зрозумів. Рої автоматонів. Виробництво. Давай рої автоматонів тут включу. Що ми тут можемо зробити? Їжу вже можу будувати. Вугілля. Краще трохи ще розчистити. Давай розчищаємо вугілля. Генератор будуть самостійно запускати. Так, їжу, давай, продовольство. Будуємо. Так, забезпеченість. Де там? Товарів. Зараз теж зробимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Там готове. Додатково одразу будуємо ще житловий район. Так, тут клітинку залишаю і тут клітинку залишаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Треба 3 райони ще таких. Так, тут є. Тут клітинку залишаю, ось тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. І ось тут ще один район. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, є. Ну що можу сказати? Я думав, буде складніше стримати їх. Тому що будуть якісь постійні бунти, а тут якби гра трохи задню здала. Реально. Гра трохи задню здала. Я ось навіть бачу, що вона вже не так сильно чавить, як чавила до цього. Зараз треба буде ще закони тільки поприбирати. І їм треба щось зі збереженням робити, тому що кожен раз, коли автозбереження йде, в мене FPS просідає просто під 0, там, під 1 FPS. Не знаю, з чим це пов'язано. Або повністю якби ці автозбереження прибирати. Так, їжа є. Всі ресурси є. Ситуація стабілізувалася. Йдемо. Виживання. Угу. Які ще закони? Ось, я бачу. Хімічні добавки ми додали. Товари довготривалого вжитку. Прибираємо їхній закон. 60. І на голосування ставимо. Там 51 все одно треба. Все, один закон залишилось їхній лишень прибрати. І вони повинні зараз втратити. Угу. Щоб радикалізації зовсім не було. Так, я можу зараз якось на них начавити. Засудити не можу. Ага, таємну поліцію насилати на них не можу. Все зрозумів. Так. Все, я стабілізував, виходить становище. Так, стабілізував становище. Дуже добре. Якщо я стабілізував становище, можна мені щось подосліджувати. Те, що я не дослідив. Чи я все дослідив? В'язниці не дослідив, давай. Давай в'язниці. Якщо буде ще раз підійматися якийсь бунт, я їх в в'язниці буду саджати. І чомусь в мене знову впала їжа. Не зрозумію чому. Що трапилося? Чому вона постійно стрибає їжа? Тільки що ж було 200. Район вийшов з ладу.
Тобто, коли виходить район з ладу, він неефективно працює. Повертаємось. Так. Член Пілігрима перевіряє міцність конструкції. Що ж, це краще, ніж застрягти в тій іншій дирі. Перші групи виселених колоністів пробувають до свого нового дому. Ну і сидіть тут. Так, ось вони, Пілігрими. А я тут не можу з ними взаємодіяти. Просто Пілігрими і ворожі. Так, розчищення вугілля є. Ось. Видобувайте вугілля своє. Як хочете, керуйте містом. Все в ваших руках. Як захочете, так і зробите. Так, їжа в них є. Ну, трохи не вистачає теплиці, треба побудувати. Так, вугілля є. Та що ж таке? Чому ФПС тут? Що з ФПСом? Генератор запускаємо. Все, генератор запустили, але в них дивись, скільки вугілля під мінус йде. Мінус 400. А чому стільки багато в них під мінус вугілля йде? У мене питання. Напевно, за того, що нафти немає. Так, давай я розширю район. Не допоможе мені, якщо я навіть розчищу це родовище забрати. Добре, нехай тоді буде так. Чи все-таки спробувати розчистити? Так, що можна в такому випадку вдіяти? Тобто їм не вистачає нафти. Нафту я свою віддавати я їм не хочу. Спробувати десь з крижаних земель віддати нафту. А де я з крижаних земель нафту відберу? Здається, у мене лише ось тут родовище одне. На 5 мільйонів і все. Котре 87 нафти передає. Ну і дредноут. І більше немає. Можна спробувати, звісно, передати один раз нафту. Через запаси. Або зрідження зробити. Я, до речі, теж можу зрідження вугілля зробити. Дивіться, доступно 334. Це, до речі, дуже багатько. Ну давай, ось тут десь була вугільна шахта. Ось вугільна шахта. Вона надає мені 400 вугілля. Ага, якщо я обріжу, ці 400 вугілля мені не підуть. Добре. На вітряний луг нехай поки йде. Зараз я подивлюсь, наскільки тут швидко використовую. Мінус 88 всього. Ну, не так вже і багато. А тут плюс 9. О, тобто проблема вирішена. Так, давай. Поїхали далі. А що, вже закон може ще приймати? От, добре. Останній закон Пілігримів давай знищуємо. Ставимо тепловий розгін. 50. Я хочу, щоб його прийняли. Можу я? Можу. Кероване голосування. Поїхали. Виходить, що ми зараз просто Пілігримів фракцію розмазали. Розчавили. А тепер диви, якщо я підготувався більш прискіпливіше, я б їх одразу розмазав би цих Пілігримів. Ну, трохи часу пішло. Так, добре. Давай, 1, 2, 3. Є. Далі, що ми можемо тут зробити? Ми можемо зробити... Загинуло під час обслуговування машин 200 людей. Ага. Видобуток. А в них як тут? Нескінченна... Ні. Нескінченної живи нема. Можна пришвидшити видобуток. Пиловугільна. Виварний цех, лісопилка. Удосконалена вугільна шахта з вертикальним. І скільки вона? 300 вугілля буде. Ага. Давай. 300 вугілля, а поруч побудуємо, щоб вугілля перетворювалося в нафту. І в них буде забезпечення теплом. По їжі що? Що по їжі? По їжі тут більше нічого не зробиш, крім теплиці. Ставимо тоді теплицю. Вдосконалено. Що, неможливо?
Може район треба розширити? Добре. А якщо я не розширюю район, тому що немає місця. Так, поруч зроблю, якщо це можливо. Так, і товари. Товари дефіцит. Дефіцит товарів в них. Може одночасно передати трохи товарів? У мене там велетенські надвижки. Скільки у мене товарів? Та, я можу трохи передати. Задовольнити попит, а це як? Ага, просто перекрити самостійно. Їжі в мене зараз мінусує. Ще сам виправляю. А, не підтвердив. Задовольнити. Є. Все? Так, тепер їжу треба закрити в них. Відважні набирають добровольців серед дітей. Представники ради тренувати молодих рекрутів. Ну, набирають, нехай набирають, аби їх тільки в бій не відправляли. А, зачекай, ще один район пілігрими? Що вони ніяк не дають мені завершити справи? А де я? Реально, знову. А як так? Я щось не можу зрозуміти. Засудити. 2800 численність. Таємна поліція, зменшити їх. Скільки їх тепер? 2200. Вам що, нема чого робити? Йдіть собі, будинок новий будуйте. Так. Так. Захистити, причавити. Зараз спробую без воєнного стану все це діло виправити. А ну. Ще один район. Віруючи напруга. Необхідно знизити рівень напруги. Намісник напруга до критичного рівня. Загрожує розірвати місто на шматки. Зараз все зроблю. Так. Мінус. Один район взяли під контроль. Дуже сильно якось лагає, не розумію чому. Здається, нічого не відбувається, а лаги якісь дуже сильні. Так, це хто? Наближити перемогу. Тут на захист. Чомусь людей не вистачає. А може я у відважних ще людей забрати? Зареєструвати в ополчення 8 людей. Дайте мені. Ще один район бачу. Так, це я ремонтую. Так. Все. Так, тут зняли. Ремонтуйте. Поїхали далі. Наблизити перемогу. Так. Ага, тут не вистачає людей. Загонів вартових треба більше. Не знаю, з чим це пов'язано. Добре, потихеньку зараз причавимо. Де цей вітряний луг? Можу я побудувати зараз теплицю? Ні? Ні? Реально не можу побудувати ні теплицю, нічого? Дуже цікаво. Переконатися, що колонія може задовольнити власні потреби в прихистку. В продовольчих товарах і теплі. Давай, напевно, їм їжу якусь звідкись відправимо. Питання звідки? У мене є 5 людей. О, є. На вітряний луг. Забрати. Відрізати пуповину. Наразі колонія на вітряний луг задовольняє потреби пілігримів, але лише за умови надходження допомоги з міста Нью-Лондон. Інші представники пілігрим не емігруватимуть туди добровільно, доки ми не доведемо, що колонія може постояти за себе без зовнішньої допомоги. Так, а що ми їм там допомагаємо? Ми, здається, лише їм даємо
Так, або передати колонію на вітряний луг під керівництво фракції Пілігрім, коли ви будете задоволені, завершити торгівлю з колонією на вітряний луг. Ну, я тільки їм передаю товари. Добре, давай стабілізуємо товар. Це не так вже і складно. Так. Ось забираємо звідси в них товари. Далі ось тут поруч розчищаємо місце, щоб вони виготовляли свої самостійно товари. Оце місце. Все. І тоді відмовляємось від товарів, щоб ми їх постачання робили. Так, ану поїхали сюди. Тепер треба причавити оці два повстання. Так, чому вас засудили? Сприяти. Де там? Збільшити, покращити, зменшити, позбавити. Ні, покращити становище, давай. Через 4 дні. Якось гра дуже погано працює, слухайте, зараз на даному етапі, я навіть не розумію чому. Так, ці закони радикальні я прибрав. Більше законів якихось радикальних я вже не бачу. Нема? Все, більш законів радикальних нема. Скажіть мені, можете... Ні, капітанську не можете мені дати. Добре, тоді давай чавити райони. Є, мінус райони, ремонтуємо одразу, що вони там понаробили. Пауза, гра, пауза, що відбувається? Відремонтувати. 42 треба на загон. Так, захистити, а потім ремонтувати. Угу. Все, причавили. Останній район. Є, і ремонтувати те, що вони там порозбивали. Так, тут є. Переходимо на вітряний луг. Розчистили тут все. Так, бачу, розчистили, добре. Давай сюди. Видобувний район. А чому? Чому воно каже, що мінус тепло буде? А, тут сюди воно каже, що мінус тепло буде, все зрозумів. Можна не звертати увагу. Є, додатково товари будуть. Тепер будуємо їм район, щоб вони себе забезпечили, тобто матеріали, товарами, щоб забезпечили. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, є, будуємо. Товарами забезпечать, потім там жиження можна побудувати. Так, є. Забезпечення тепер товарів. Промисловість, переробна фабрика. Ні. Під тиском. А де вона? Фабрика відновлю. Ось. 30 матеріалів, 60 товарів. Так, воно. Будуємо. Будуємо. Є 97. Давай дивимось тепер по постачанням. Якщо я повністю забираю постачання, в них плюс 18. 0. Все. Умови на вітряних лугах хороші, поки що. Намісник, ви довели, що на вітряний луг може задовольнити потребу невеликої громади, переконавши в цьому приблизно половину пілігримів. Щоб облаштувати там свій новий дім, але решта поручається, що вони бояться, що на вітряний луг не зможе протистояти холоду тривалий час. Забезпечити щит від вітру. Мінус 30 тисяч матеріалів. Ми окремо їх від холоду. То в мене в матеріалів капець скільки. Давай забезпечимо. І що? І що це дало? Скористатися вмінням місця збудувати щит від вітру.
Недоступно через потрібні 30 тисяч матеріалів. А, треба запаси збільшити. Та питань нема. Центр зберігання. Так, це вугілля, не те. Мені треба матеріали. Ось 50 тисяч. Ну і куди мені поставити? Напевно, десь тут поставлю. Все. Зараз матеріали. Так, є. 60 тисяч матеріалів. Давай передаємо матеріали. Угу. 35. Привезти. І тепер активуємо. Збудувати щит від вітру. Новий придатний дім до проживання. Ви задовольнили критичні потреби колонії на вітряну лугу для фракції Пілігрими. Усі члени фракції, що залишились живими, вирушать до своїх нових домівок. Зрозуміло. Все, задоволені? Перестріляти б вас би у всіх. Ну добре. Нью-Лондон. Повертаємось сюди. Що я тут не доремонтував? Ремонтуємо. Стільки біди понаробила. Так, тут теж. Зачекаємо. Завершить передачу колонії. Тобто треба зараз тільки передати колонію? Це все? Серйозно? Тобто вони всім задоволені? Диви, який тут вітровий захист. Цікаво як. Цікаво як. Ну давай передавати. Передати керування колонією. Зачекай, хочу подивитися наступне. Тобто там зовсім пілігримів нема, так? Вони виїхали. Так, бачиш? Немає фракції пілігримів і тут чомусь... Якийсь звук незрозуміло поганий. Напруга тяжка. Все, передаємо. Далі будемо зараз розбиратися, що там в Нью-Лондоні. Передати керування. Передати керування колонією до пілігримів. Передати пілігримів... Так, прийнято. Досягнута єдність. Ми знищили наших внутрішніх ворогів. Тепер ми єдині. І немає порушників спокою, здатних зруйнувати здобуту ціною великих зусиль єдність. Місто не впаде. Наш кінець, шлях вигнання. Ковдри, дах, вогнище і дім. Ми дали їм усе, що їм потрібно. І навіть більше. Ми дали їм більше, ніж планували. Ми створили їм дім, коли їм потрібен був лише будинок. Не зважайте на несенітниці про очищення і вигнання намісник. Ми вчинили правильно. Ми влаштовуємо їх на... їх усіх, це прояв милосердя. Якщо вони схиблять наш... Ну ми ж не кинули по типу без ресурсів, що хочете, те й робіть. Бо повноцінне забезпечення зробили. Видався Русь, пекло і милосердно допомогли своєму супротивнику. Місто стоїть. Ого, 3 ачівки. Місто вистояло. Спокуси нового Лондона. Спокуси нового Лондона. Все, тепер займаємось містом. Правильно ж я розумію? Чи що це? Ви стали на бік відважні і вигнали пілігримів. Нью-Лондон утворюється як місто порядку. Усі мітингують і салютують. Схоже, це кінець. Ви, мабуть, бажали, щоб усі ладнали? Підтримували фракцію відважні у своєму баченні майбутнього? Ви, мабуть, робили все можливе? Повністю підкрили життя алгоритму, залишили без роботи через автоматон 768 людей. Ну та автоматонів у мене достатньо там було. Ви, мабуть, гадали, що
На фракцію відважні чекає краще майбутнє. Зимовий дім демонтовано. Як того бажала фракція відважні. Сенс було в токсичних землях будуватися. Ви, мабуть, мусили це зробити, щоб рятувати місто від падіння. У громадян війни померло 638, кількість пошкоджених районів 12. Бойові дії припиняються. Представники Пілігрими виїхали до колонії 4762. І мрій умови колонії прийняті. Їхній новий дім виживає роками. Це чи буде але? Але що? Це хто? Лілі Мей, 14 років, досвідчена провідниця, виїхала до колонії зі своєю матір'ю. А, це Лілі! Соромиться того, що сумує для зручного пасажирня. Допоки мороз шепоче, щоб забути, вона ходитиме по льоду. Це Лілі Мей, котру я благословив. Чи справді ми вільні, коли одні? Провідниця досвідчена. Чи впевнені ви? Наміснику. Схоже, більше керувати Лондоном я не буду. Так, все. Це кінець. Ну, що можу сказати? Деякі речі мене засмутили. Коли я вийшов саме на велетенську мапу і почалися ці ресурси, форпости будувати мені сподобалось. Але мені не вистачало фільтрів саме на мапі, я не знаю, якоїсь менюшки або ще чогось, щоб можна було натиснути саме на розвідників і подивитися, де вони зараз знаходяться, саме на мапі. Які об'єкти я обслуговую. Ну, там, вугільну шахту, або їжу, або ще щось, щоб швидко відреагувати. А так приходилось постійно по крижаній у цій мапі шукати, де я їх натиснув, де вони там знаходяться. Дуже незручно. Дуже незручно. Може вони в майбутньому це змінять. Не знаю як. Ліміт мені не сподобався. Виходить, що є ліміт між передачею ресурсів до Нью-Лондона. Тобто 250 одиниць, як я з'ясував. 250 одиниць – це максимум, що можна передати. Може, ну це припущення. Може, якщо б я побудував власноруч, шлях повітряний, пропускна здатність збільшилась би передачі ресурсів, ну я не знаю. Це треба перевіряти, якщо чесно. Це дуже треба перевіряти. Зі скриптованими подіями, ну, як добре, так і погано, тому що ти вважаєш, що якби примириш дві фракції, там, або відважних, я бачу, там різні бувають фракції, не тільки відважні і пілігрими. А виходить, що ні, спрацьовує скрипт і все. Тобто ти должен одразу думати на 2 ходи вперед, що ти не будеш там підтримувати тих пілігримів і не витрачати на них ресурси. Саме, щоб вони в раді там міцніше стояли, або якби покращувати стосунки, тобто не варто цього робити. І знову ж, це таки, треба знати, кого ти будеш в майбутньому підтримувати. Я не знав, я підтримував і одних, і інших, і в мене стосунки були дуже файні. І сильно душить гра на цій складності, на складності капітан. Тобто занадто багато подій, навіть передихнути не дає постійно. Був навіть момент, що я думав, що я вже не витягну, тобто все, тобто безвихідь, але витягнув. І далі після оцієї безвиході пішли коли ресурси, тоді стало легше, тобто легше стало якби приймати все. І знову ж таки, коли можеш саме оцією таємною поліцією якби регулювати, наскільки добре до тебе будуть відноситися саме ці фракції, і регулювати, буде прийнятий закон або не буде прийнятий закон, не пам'ятаю порядок, чи як там він там
Саме ці два закони. Їх треба приймати, напевно, на самих початках. Тому що треба буде, якби, закони, ті, що одразу приймати, можна їх одразу приймати, навіть ні з ким не домовляючись. Ну, подивимось. Сюжет дуже файний. Мені сподобалось, як вони все тут написали. Пишіть, як ви, на якій ви складності проходили гру. Мені здається, на складності максимальний капітан це, напевно, найкращий досвід, який може бути. Тому що невірно якусь клітинку поставив і все. Якби просто капець. Ну, що поробиш. Ось такі ось справи. Дякую за те, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Нескінченну гру. Тут можна скіпнути. Натисніть будь-яку. Можу скіпнути. Нескінченну гру, там, здається, є ще нескінченна гра. Та, ось, нескінченна гра. І тут ще мапи. Я, напевно, не буду грати. Може буде там на етерах зіграю, звісно. Але це не 100%. Якусь із мап, якщо захочете. Ну, а історія, якби на цьому все. Складність капітан. 800, скільки? 861 тиждень. Ідеально налаштоване місто, якби всі ресурси є, забезпечення є, ідеально налаштовані пілігрими. Пішли будувати місто своє далі. До побачення, ще зустрінемось.